Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці і українки. Сьогодні в уряді відбулись чергові кадрові зміни. І перш за все я хочу подякувати Павлу Рябікіну та Сергію Шкарлету за роботу. Останні роки були часом суцільних викликів і надскладних завдань, тому дякую і бажаю успіхів. Сьогодні парламент підтримав призначення Оксани Лісового на посаду міністра освіти і науки та Олександра Камишина на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Також народні депутати підтримали розширення повноважень Михайла Федорова і повноважень відповідальності для віце-прем'єр-міністра. Тепер він буде опікуватись не лише діджиталізацією, але також інноваціями, технологіями, розвитком науки та освіти. Впевнений, що новопризначені міністри, віце-прем'єр-міністр швидко підхоплять усі проекти, включаться в роботу та посилять уряд. Вітаю в нашій команді. Також хочу подякувати нашим європейським колегам та друзям за їхнє останнє рішення на підтримку України. Європейський Союз вчора погодив постачання Україні 1 мільйона боєприпасів, а сьогодні ЄС перерахував черговий транш макрофінансової допомоги в розмірі 1,5 мільярда євро, кошти вже на рахунках НБУ. Загалом від початку року фінансова допомога від Євросоюзу вже склала 4,7 мільярда євро. Ці кошти дозволять нам втримати макрофінансову стабільність, виплачувати соціальні допомоги, пенсії, фінансувати повною мірою зарплати вчителям і лікарям. Разом із нашими європейськими партнерами ми також готуємо масштабну програму відновлення вже на цей рік. Для цього формуємо ефективну інфраструктуру відбудови, якісні проекти та процедури на основі європейських правил. Сьогодні уряд затвердить законопроект про проекти національного інтересу в сфері енергетики. Ухвалення цього документу дозволить зменшити бюрократичні процедури та стимулювати інвестиції в енергетику. Це дасть можливість розподілити інвестиції в спільні енергетичні проекти з нашими європейськими партнерами та сприятиме швидкому відновленню та посиленню стійкості нашої енергосистеми. У сфері міжнародного співробітництва затверджуємо сьогодні також постанову про продовження та необхідне фінансування ініціативи президента України «Grain from Ukraine». Наша країна залишається одним із гарантів світової продовольчої безпеки. Буквально цього тижня відвантажили чергове судно із 30 тисячами тонн гуманітарної пшениці для Ємену. Виділяємо необхідні кошти, аби ініціатива продовжувалась. Буде закуплено додатково 125 тисяч тонн пшениці або кукурудзи, яка потім буде доставлена як гуманітарний вантаж України Африки. Загалом в межах зернової ініціативи Україна відправила вже понад 25 мільйонів тонн агропродукції через Чорноморські порти. І ми розраховуємо не лише на продовження, але і на розширення цього проєкту. Для підтримки української економіки також реалізуємо інші урядові ініціативи. Зокрема, це стосується реформи ринку праці. Сьогодні приймаємо документ, який розширює коло осіб, які мають право на отримання спеціального ваучера на професійну перепідготовку, підвищення кваліфікації та навчання. Ми говоримо про ваучер в розмірі більше 25 тисяч гривень, який надає центр зайнятості, аби люди могли опанувати нові навички та професію і знайти затребувану на ринку праці роботу. Ринок праці зараз дуже швидко змінюється. Будемо допомагати тим, хто хоче отримати нову професію та працювати. У межах реформи соціального сектору також маємо сьогодні на порядку денному пілотний проєкт про перехід деяких соцзакладів на фінансування за моделлю того, як працює система медичних гарантій. Зараз у нас на медичні заклади виділяється не фіксована сума, а йдуть виплати за кількість послуг, які були надані пацієнтам. У межах пілотного проєкту плануємо запровадити схожу модель для соціальних послуг у 2 закладах Мінсоцполітики. Ми вже бачили, що така модель сприяє підвищенню якості послуг та ефективності використання бюджетних коштів. Тому будемо її застосовувати і розвивати. Наостанок маємо сьогодні ще 2 рішення, які стосуються стратегічних сфер для нашої держави. По-перше, сьогодні уряд розпочинає перетворення державного концерну «Укроборонпром» в акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість». Це не просто зміна вивіски, це реформа, яка готувалась тривалий час, ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні нам, як ніколи, потрібна ефективність в оборонно-промисловому комплексі. Потрібно запровадити корпоративну модель управління, створити умови для залучення інвестицій у виробництво зброї, техніки та амуніції. Відповідні зміни також дозволять посилити взаємодію з нашими західними партнерами.
Ми хочемо побудувати в Україні один з найпотужніших оборонно-промислових комплексів у світі. Це потрібно насамперед для нашої безпеки, але також сприятиме економічному розвитку та відновленню української економіки. Крім того, сьогодні уряд внесе зміни до порядку проведення аукціонів із продажу спецдозволів на користування надрами. Ухвалимо рішення про підвищення вдвічі розміру гарантованих внесків для участі у відкритих торгах. Це підвищить ефективність аукціонів та зацікавленість реальних інвесторів брати в них участь. Продовжуємо працювати для того, аби зробити Україну сильнішою та успішнішою. Робимо все для нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Дякую.